Львовський облсовет 10 децембра 2021 года перейменував Росію на Московію. Їх поддержав Ровенський облсовет 17 децембра. Заявлено, що московити вкрали від України ім'я Росія, що це стало із нашими сусідами за перевалом. Львовський облсовет 10 децембра 2021 года прийняв рішення звернутися до Верховної Ради України перейменувати Росію на Московію. Це інтересно. Ровно через тиждень такого ж рішення добилася Ровенська обласна рада. І так, західняки, дві обласні ради, требують перейменувати Росію на Московію. Воно б не було чудно, якщо б то просив журналіст або якийсь комік, сміяли бися. Ну, коли то зробили дві обласні ради, у котрих самих страшні проблеми з народом, люди толпом покидають рідну українську землю із Галичини, з Волині. Люди не мають роботи, люди не мають можливості платити високі тарифи, електрика, газ. Люди не мають можливості другі налоги зробити, і люди покидають державу. Причому річ іде не про якісь там одинокі случаї, а люди покидають рідну землю мільйонами. Мільйони людей покидають рідну землю і йдуть вони куди? До поляків на панщину. Там, на Польщі, вони не мають рівних оплат з поляками і низькооплачувані роботи, ну і вряд ли захищені чим, бо хоч і наша держава і видала нашим людям права або паспорта із безвізовими можливостями переходити границю, но офіціально той безвізовий паспорт не дає право трудитися у Європі. А значить, люди йдуть туди і трудяться незаконно. А ще держава хоче із їх прибутків покласти на них налог. Якся все помішало. О, якщо б ці питання піднялися у Львівській обласній раді. До речі, Львівська обласна рада, пам'ятаєте, недавно прийняла рішення про те, що требувала автономію Галичині. Збереглися фотографії, виступи, відео, однак тому ніхто не дав оцінку. З другого боку, так би було добре, щоб звернулися ці обласні ради до того, щоб силою Центральної Ради зменшити налоги, зберегти, щоб людям, якщо і ми бідні, а Україна тепер бідна в Європі і майже бідніша з половини держав Африки, хоча б берегти право людей молитися вільно, називати свою національність вільно. Виявляється, і того нема. Отже, замість того, щоб навести порядок, помочі людям, Львівська обласна і Ровенська обласна звернулися змінити, перейменувати Росію на Московію. Ну, люди кажуть, що краще би таке питання не піднімати. Воно дуже болюче для України. Воно болюче для України, бо якраз, коли подивимося в інтернет, то там пишуть люди, дописують таке. В древності Лембергові, Галицькі, Руські говорили, що молчаще завжди виглядить умно. Така стара поговорка була в них. По-русинськи мовчазна упозирює мудріше, а коли заговорить, то ясно, що щось у ній хибить. Ця поговорка лемберська 19 віка адресується, або по-нашому падеся, і депутатам Львовської обласної і Ровенської обласної ради, котрі безпомощність свою показали, що не по тим питанням треба збиратися, і бідні хотіли блиснути умами, а блиснули лише, уви, недалекоглядністю, злобою, я би сказав, з тим адресом і з тим автором і тупості. Бо
дійсно, перемінити Росію на Московію, але в такому треба бути разі, бути послідовним. Тоді, значить, треба Україну, як пишуть вони, перейменувати на Київську Русь. А Західну Україну, це термін сталінський, вернути йому Польська Галиція. А Закарпаттю вернути, замість Закарпаття сталінський термін Подкарпатська Русь. А Львів, це з деревня Лемберг. Куди ми підемо із тими депутатами, коли заходимо у такі проблеми? За чим такі вопроси піднімати сьогодні? Повторимося, так міг тролити Росію журналіст або якийсь там телевізійний комік, як колись писав Тарас Шевченко про українські села древні. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ведуть нині у Польщу на панщину наших людей. І ми в Ужгороді майже на кожній літургії додаємо таке прошення. Господи, благослови і наших людей, котрі не по своїй волі змушено вийшли за кордон на заробітки, не спасли їм благословіння там, на чужині. Дай їм силу, мудрость і здоров'я, щоб, заробивши якусь копійку, щасливо возвратилися на рідну землю. І друге прошення, Господи, дай нам, щоб наші люди не мали потреби робити на чужих панів, гнути спини на чужі держави, хоча Євросоюз рукоплеще, він отримав мільйони низькооплачуваних робочих, або, скажімо, рабів на європейській панщині. Напоминаю, що український паспорт безвізовий забороняє устраюватися в Європі на роботу. Ото дивлячись скрізь пальці. Чому? Бо якщо ти, громадянин України, чимось недовольний, тебе зразу відправляють. І тому більшість людей мовчать. І так Бог благословляє нам, що рекомендуємо нашим радам, нашим депутатам не стільки тролити це Америку, це Білорусію, це сміятися з білоруського президента, це десь із якогось іранського. Треба думати за своїх людей, за свою державу. Так було б краще, так було б дійсно добре, і ми віримо, що колись будемо мати добрих, розумних депутатів. А як починалася історія Руси накурто? І так, історія Руси починається, як ми видимо, із часів, коли Рюриковичі почали правити на Русі. Вони постепенно переносили свої великокняжі престоли, і там, де вони переходили, там і була фактично ота їхня столиця. Давайте спомнимо, як пишуть літописи, спочатку та столиця була в Старій Ладозі, потім у Новгороді, а потім Рюриковичі в лиці князя захватили силою від хазарів маленьке містечко Київ. Запомнім, одвоювали руси від хазарів, хазарське місто, хазарський град Київ, невеличкое. Як пише Петро Петрович Толочко, археології невідомо, щоб жителі у Києві жили раніше 9 віка. Казка про те, що Київ має 1400 років, це казка комуністів радянської України, які вийшли в історію вже. Ми сьогодні говоримо, Ужгород древніший, чим сам Київ. І так, коли захватили від хазар Київ, то впервые уже Київ став княжим городом. Но прийшли ординці, монголо-татари, і спалили Київ. Престол перенесли у Владимир, але ж після того в Москву. А за князем ішов рядом і митрополіт. Так митрополіта з Києва вже перейшли на сівер,
і одновременно на Москву. Як спомнім, святитель Олексій проживає у Москві, носив і далі титул митрополит Київський і всія Русі. Тобто, будучи в Москві, а мав такий титул. Вполне інтересно. А вот, що головне для нинішніх істориків і мудреців і депутатів, усяде в всіх документах в Новгороді, в Києві, народ, весь народ називається руський люд, руські люди. А значить, єдин язик, єдна культура, єдно письмо Кирло-Мефодіївське. І вспомнім знаменитого Івана Фьодорова, котрий і в Львові, і в Москві печатав книги по-руськи, і був руським, і печатав книги у Руському граді Львові. І то знаменита книжка Адельфотис, греко-слав'янська граматика, була напечатана в Львові у типографії братства. Там написано «Многоіменитому російському роду во Львові». Історична бібліотека, 1591 год. Вот вам зачем депутатам зайти в історію, вспоминати імена, так невдобно этот вопрос Україні і нинішнім політиканам. Ну, підемо далі. Пише Стефаник, а також Повдякунник, пише, а хто винуватий, що якраз австрійці і поляки руками Шептицького задумали одорвати малоросу від великоросів і силою нав'язали галичанам і волинянам національність українців. Може, маленько не так було, як пише Стефан, но тому правий. Так він пише, котру сперва силу увели у Львові австрійці, тобто національність українці, потім Сталін і українські комуністи переназвали Малоросію, навіть не на Київську Русь, а на Україну. Но Анна Железняк теж продовжує писати, а кого тепер винити? Шептицького, Вільгельма Сіцаря, Сталіна, українця Хрущова, українців комуністів Щербицького і ту всю українську політичну комуністичну шпану, яка після 91-го року перефарбувалася в'єдно із їхніми дітьми у націоналістів. Краще би депутати такі вопроси не ворошили, бо вони дуже потребують відповіді на такі питання саме їм, волинянам і галичанам. І ще один автор, Ласло П. пише так. Однак, раз уж депутати-західники рішили Росію перейменувати на Московію, то треба було бути їм послідовними і замінити чисто сталінське ім'я Західна Україна на історичну польську Галицію. Я про це вже говорив. Львів на Лембер, Закарпаття на Підкарпатську Русь, галичан українців на галичан руських, а всім українцям вернути їх старе ім'я руське. Но головне, пише Ласло П., мирних русинів Закарпаття не треба трогати. Тепер би стоїло перестати Києву і Львову, переслідувати русинів Закарпаття і судами, і обзивками, коли закарпатців називають сепаратисти, мадяри, вороги України і прочее. Може, стоїло встановитися? Одні русини в Україні – це той народ, котрий не піддався приманці змінити свою національність. Ми були русини, єсме і будемо. Так, як писав Олександр Духнович. Я русин був, єсмь і буду. Я родився русином. Чесний род свій не забуду. Останусь його сином. І ми з ним так же поступаємо. Сьогодні закарпатців треба похвалити, що ми сохранили своє ім'я. Ну, а тепер галицькі і волинські депутати хотіли би щось собі вернути, але колись вони самі отказалися від галицької руськості, отказалися від руського мира, котрий був в першу очередь озвучений у Києві і в Львові. Саме Києво-Львовський руський мир іде, як писав на днях
Петро Петрович Толочко каже, я був у Москві на конференції, я їм казав руським, що руський мір – це все не Путін і не патріарх, а це є ми, оті, котрі от теперішніх Карпат і до центра, і до сіверних земель в древності провозгласили ці землі руським миром, а жителів гражданами руського міра. І так важно то нам знати і розуміти, що як добре, що якщо б депутати такий вопрос не підняли, може би ми не займалися і ми такими розслідуваннями. А який слідуючий вопрос можеся явити? Слідуючий вопрос остається відкритим, бо якщо Україну перейменують на Росію, а українців на росіян, галичан на галицьких, руських, то що спутається. Це неможливо у ближайші роки, бо маса людей, уже простих людей, може не згодна буде перестати бути українцями, стати руськими. Великое благо, що ми русини Закарпаття не потребує перейменуватися, бо держимося свого, зоставшись при Австро-Венгрії русинами, а при чехах ми навіть мали Карпато-Руську, Русинську республіку, Подкарпатська Русь. Да, якщо навіть галицькі емігранти хотіли при помощі фашистського нацистського Берліна перейменувати Подкарпатську Русь на Карпатську Україну, то їм не пішло. Да, вони той час пустили чутку, попробували, але не вдалося їм реалізувати. Карпатська Русь осталася, Карпатська Україна осталася лише як яка фікція, міф, а Подкарпатська Русь – конституційна назва національної русинської землі Подкарпатська Русь одної із республік у Чехословацькій Федерації Чехія, Словакія. А ко такий шум і інформаційну димову завісу спровокував? Дійсно, ми можемо думати, хто спровокував такий шум. Можливо, не самі депутати. Можливо, їм дали таку задачу якісь внутрішні сили або сили внутрішнього глибинного государства. Тобто хтось є такий, який дав команду депутатам, і вони, як послушні, дали себе на несерйозні рішення. Дійсно, довгий час Львів не міг навіть сміття вивезти. Спомнів. Дивно, що всі обіталі, всі наші жителі города Львова в основному тепер там лише галицькі уніяти. І чому вони підняли такий вопрос? Ведь Львів тепер, дивилися в інтернеті, свіжі німецькі карти. Там уже Львова не є, там Лемберг. Ми дивимося, що многі і в Польщі напечатали нові карти, де Галичина указана частю Речі Посполитої. Чому б не протестувати проти цього, проти німців, проти поляків? Як посміли Львов перемінити на Лемберг, а приміняти Галичину до себе? Ні, краще потролити у другий бік. Пише один в інтернеті. Рішили депутати мало погадати на несерйозні кофейні гущі і в результаті просити Київ перейменувати Росію на Московію, а росіян на Москвину, бо так казали, говорив про то Федор Достоєвський. Уви, я думаю, що вряд ли це так удасться. Ну, поникайте, ви самим галицьким українцям не дивно, чому вони самі до сих пор обзивають, наприклад, германців німцями. Так, слово «німець» означає «німий». Фактично ми сміємося. Ми називаємо Германію, а вони собі називають себе Deutsch, Германія, а ми кажемо німці, німі, німота. Німці могли бися обіжати на нас. Ну, вони кажуть, мовчать. А чому до сих пор в Україні мадярів називають угорцями? Вони собі саме так не називають. Мадяри. А
Словакію називають Словаччина, міняють суфікс. Може, пора і Берліну протестувати такі наші назви, що ми їх обзиваємо німцями. Тобто, ці вопроси дуже тонкі, і їх би можеш піднімати на наукових конференціях, на круглих столах, ну ніяк не на рішеннях обласної ради і на рішенні парламента держави. І чим сякое безалаберне дійство депутатів-західняків можеся закончити? Пак чому таку димову завісу напустила нині Галичина? Чим може закінчитися такі рішення депутатів Львовської обласної ради і Ровенської, ми не знаємо. Думаємо, що якщо будуть розумні в Києві, то проігнорують, а якщо ні, то заставлять їх бути послідовними. Перейменує, тепер вертає собі старі назви, звісно, ми би любили, бо й навіть є проект такий, щоб Україну замінити на Київська Русь. Є такий проект, знаємо, але його відкладають подальше. Ну, але раз уж взялися депутати за переміну імен, то може стоїть дійсно вернутися нам. Тоді би ми всім сказали, і білорусам, і росіянам, ми Київська Русь. А ми би у Закарпаттю сказали, шановна Київська Русь, а ми, русини, іще на 100 років старші від вас і старші по прийняттю православ'я. І зато ми не принципово напоминаємо, що русини в основному в Закарпатті православні, частинка греко-католика. І то, що греко-католики сьогодні співають пісню, що у них Володимирово хрещення, що вони завжди були, що вони з другого віка вже християни, ну, найкажуть, що хочуть. Греко-католики мають чітку точку 1596 рік Брестська унія, 1646 рік Ужгородська унія. Нічого лізти в другий вік. Треба бути, по крайній мірі, в тому достойним. Тим більше, що унія собиралася як об'єднати двох в одно. Римо-католицьку латинську релігію з православною в одно. А що сталося? А вони з двох зробили 3. І вискочила третя релігія, уви, яка непослушна навіть папі римському, унія. Причому уній много. І в різних державах унії. І вже наробили много розколів. В тому числі ми, русини, в історії дуже много пострадали від гонень уніатів. Як пострадала вся Україна в крові колись була. Історія України, як пише Шевченко, це історія страшних воєн з того моменту, як се появила в Україні унія. Коли ще ми були козаками, каже Шевченко Тарас, да й унії ще не чути було, ми браталися з вольними ляхами. Тобто жили в мирі з поляками. Но прийшов час, прийшли ксьондзи, і унією запалили наш тихий край. І полилися ріки крові. Іменно запорозькі козаки і зато взяли собі то, що їхня головна була задача битися на смерть із латиняними поляками і з уніатами західних земель. І як порозуміти, кому вигодно іще, щоб на цю тему говорити про переміну історичних імен, трудно сказати. Навіть 70% галичан покинули рідну землю. Ну і волинян мається у виду. І тепер вони працюють на німців, на поляків в основному, на англічан. І ясно, що за цей час із Закарпаття 600 тисяч винуждено пішли на заробітки. Ну почому? Почому комусь цю тему сьогодні треба піднімати? Ми думаємо, що, може бути, Господь попутав мудрость депутатам, і вони піднімають тему, котру може бути і нам, русинам, актуальна. Почому ви в Україні так рьяно хочете змінити нашу материнську мову, язик, культуру, національність?
Ведь по закону України, по мировим законам, чоловік, котрий сказав «Я русин», і ніякі більше націоналісти і бандити в масках не сміють нападати на нього. Ніякі спецслужби не можуть його судити, що він русин. Навіть якщо остався єдин, все, більше не є, а він каже «Я русин». А якщо нас в Закарпаттю 800 тисяч не просто русинів, котрих там заплатили, дали по 5 гривень, а котрі владіють русинським благодатним язиком. І тим язиком вони общаються не українською мовою, не мадярським язиком, а іменно в Закарпатті некое есперанто, межнациональный язык или язык межнационального общения русинський. І ми красно говоримо по-русинськи. Наші діти говорять по-русинськи. Ну, почому нас бити за то? А ми знаємо українську мову, ми любимо свою державу, молимось за неї, готові боротися за неї. Ну, не етнічні українці. Ми українські громадяни. Тут ж є, бо ми цю державу создавали разом із усіма народами нинішньої України. А що зроблять в отвіт московіти? Пак не промовчить московини, а почнуть перейменовувати і Україну на Київську Русь? Вопрос, який відповідь можуть дати Україні московіти або москвини, як їх предлагають називати, трудно приділити. Подивимося, яка буде реакція їх. Ну, я думаю, що вряд ли хтось обратить увагу на несерйозність отих рішень обласних рад, котрі проявили великолепну бездіяльність до своїх громадян, ну а от вирішили потролитися на таких вопросах. Якщо москвини, або московіти, або москалі предложать перейменувати Галичину на Галицію Сходню, як вона мала назву польську, а якщо Україну на Малоросію, кстати, Малоросія – то головна Росія, як можуть думати? Відомо інтересно, що слово «Росія» – це греческое слово від Русь. Так у греків то сформувалося, і потім воно принеслося до нас. Вот як пише літопис «Повість временних лет». «Откуда есть пошла руська земля, хто в Києві став перший княжити, і откуда руська земля стала єсть». В Україні цей літопис не люблять. Почому? Там руська земля, руські люди, а де українські? Стоїть ли в цей трудний час такий питання такое про перейменування піднімати? Не ми підняли, а Львівська обласна рада і Ровенська обласна рада.